Дитяче читання як таке, власне, ви всі знаєте, по суті, розпочинаються, які самі перші були книжки. А зверхи для того, щоб навчитися читати, які потрапили до дітей, власне, з появою як таких. І інше, про що рідко говорять, це, власне, біографіка. Тобто діти від самого початку, від фольклору, основна передача того, що ми називаємо історія і культура, відбувалася через постаті. Дітям рідко переповідають події. Або якщо є події, то в цих подіях є герої. І тому, наскільки важливою є оця біографічна складова в дитячому читанні. Тому що зазвичай вона визначає, скажімо, більше половини тих ціннісних складових, які ми хочемо мати від дітей потім. І я, власне, чому цю тему я так рідко виступаю за основним своїм якимось зацікавленням, тому що зараз багато говорять про патріотизм, багато говорять про речі конфліктні, складні, речі, які перебувають в динаміці. І ні на чому вони так яскраво не відбиваються і не відображаються, як на потрактуванні особистості в історії і, власне, на тому, що називається персоналія. Отже, якщо можна, перший слайд. Для початку я мушу сказати, що таке біографіка, або нове слово. От, власне, біографікою зараз називають сукупність біографічної інформації, задіяної в процесі соціокультурної комунікації. А біографістика – це ті методи, способи наукового вивчення і розуміння, і методики роботи з цією біографікою. Тобто для бібліотекарів важливо, наприклад, розуміти, що біобібліографічні посібники, персональні посібники і так далі, тобто методика їх напрацьовується, бо біографічні науці в біографічному знанні, а вони є складовою біографіки. В поняття біографіки для дітей входять, це не тільки книжки, власне, як ви звикли, да? Найперше, це фольклорна традиція входить. Коли я говорю про фольклорну традицію, то про що йдеться? Починаючи від родинних переказів. Коли ви розповідаєте дитині про те, хто був її дідусь, коли в родині існують легенди, це не завжди правда, тобто є купа родинних легенд. Це, власне, є фольклорна біографічна традиція. Розповіді про кіборгів сучасних. Вони, власне, вже стали фольклорною традицією. Вони обросли, тобто це стала легенда. От. Далі. Репертуар видань на паперових носіях, знову ж, це не тільки всі різновиди і жанри книжок. Це і показчики бібліографічні туди входять. Це входить вся преса. Тобто усе, де присутня постать, входить в біографіку і досліджується біографікою. Далі, феномени інших мистецтв. На жаль, в Україні фактично не опрацьовані теоретично. Тобто кіно, мультфільми, музика. Хоча у всіх сусідніх державах, я не кажу про традицію західну наукову, вони на піку дослідження. Особливо, наприклад, мультиплікаційні там. В Росії ще років 5 тому улюблена справа – це розбирати Мауглі. Ну, я чого не згадаю, тому що багато ходили по бібліотечних форумах на Фейсбуку. Да? Таких публікацій дуже багато з приводу, хто, як виглядає справжній герой, до чого ми опускаємо там, радянського і так далі. От. І, власне, електронний ресурс. Здебільшого біографіка, яка зараз твориться в бібліотеках, це електронні ресурси. Сьогодні я собі дозволю про них не говорити, бабуська. Ви всі з ними дуже добре знайомі в силу своєї роботи. Також я мушу сказати, що про все це так чи інакше в мене є великі статті, вони всі є в мережі, і зрештою, якщо хтось хоче прочитати, то це безплатно зробити. Наступне. Отже, які основні тенденції в біографічному контенті за останні 25 років, чесніше казати, за 20 років української незалежності? Я не буду казати, що це
повністю вичерпнувся, але це якісь, ну, тобто найбільш яскраві. Найперше, що відбулося? Поява неогуманістичних ідей. В чому сенс? Основною складовою стала людина. Людина ще ніколи в житті, ніколи за ці тисячоліття не була наскільки вільною в своїх виборах, як наскільки вона вільна зараз. Ми ще цього не усвідомлюємо, але за рахунок мереж і появи відкритого суспільства, яке подобається такому чи ні, все одно сформоване і є все планетарним, людина перестала бути залежною від близького оточення. Не можна говорити, погано це чи добре, так? Але ви можете мати товаришів в Японії, якщо не знайшли однодумців в себе в сусідній квартирі. Ви можете готувати їсти так, як в Парижі, одягатися, я не знаю, там, як німці чи як фіни. І, тобто свобода цього вибору і самореалізації така, до якої, ну, ми, хто готові, не готові, але це факт. І до чого вона привела? Ідеологеми в наш час, в нас на очах змінюються на ціннісні орієнтації. Коли ми зараз скажемо, в чому різниця, ну, скажімо, між нами і ними от в цьому протистоянні з Росією. В одному випадку суспільство ідеології, а в іншому суспільство цінностей, яке знову ж уже сформувалося в Україні. Чим відрізняється ідеологія від цінностей? Ідеологія – це завжди усвідомлена чи ні, це суспільна домовленість. Я, власне, колись, хто був на лекції, коли була підвищена кваліфікація, про це розповідала, що ідеологія – це домовленість суспільства про те, що людина жертвує особистим в ім'я духовних цінностей, ну, тобто розбудови спільного. І ця жертва потім стає неусвідомленою, і людина живе в руслі тої загальної, масової, інформаційної, скажімо, штовханини, куди її штовхають, що вона зобов'язана віддати ту частину свого життя ось на це. Ніхто її не питає, чи вона за це хоче віддавати життя там, чи щось. А цінності, ціннісні орієнтації – це особиста річ, вона формується тільки всередині людини. Тобто людина, наприклад, гуманіст – це її вибір. І тому людина йде, скажімо, на війну не за Порошенка, і, можливо, навіть не за Україну, да? А за те, що вона почувається сильною і відповідальною. Я відповідаю, не мій командир, не 40 чоловік поряд. Я відповідаю за те, щоб мій світ був ось таким. В цьому кардинальна різниця. І коли це усвідомлюєш, тоді стає простіше і трактувати, і рухатися вперед. От, і, власне, що, з чим ми стикаємося, чи що нам приходиться переборювати в собі і в оточенні, що гуманістична традиція, з одного боку, стикається з стереотипами, які сформувалися не тільки в радянський час, а і до того часу. Найперше – це просвітянство. От, просвітянство привнесло певну таку жалісливість. От, і таке образ українця, який, як не заплаче, то наче й не українець. От, далі дидактизм і романтизація. Тобто, ми переповідаємо про своє минуле або з піднесенням, або вже втоптуємо його зовсім. Але просто прийняти фактографічність, от просту фактографічність минулого не окрашена емоціями дуже складно, тому що є така традиція. От, зрозуміло, що радянська ідеологія дала там обов'язково, тобто, велику різницю між добром і злом, обов'язково скерування, куди ми йдемо, там, розвішування ярличків. От, глобалізація, в яку ми потрапили за останній час, принесла своє, скажімо, там, гендерні питання, там, ту саму толерантність обов'язково. Да? І виходить, що, скажімо, якщо в європейських країнах є масові вияви нетолерантного ставлення, жодного француза це не напрягає. Да? От, він все одно собою пишається.
От українець так підсвідомо думає, може я справді не тобі. От, тобто ми ще теж це маємо усвідомити. І, звичайно, оце українське нове суспільство, суспільство цінностей, воно приносить нові погляди. Скажімо, в ітаїзм зберігається та сама романтизація. Ще одна із таких яскравих тенденцій у біографіці – це перехід від оціночної біографії до фактологічної і від лінійної до стереоскопічної. Про що йдеться? Фактично до останнього часу, особливо книгам для дітей, ми не могли уявити книжку, в якій би не було наголошено ось це гарно, ось це погано. Ми ніколи не допускали розповіді про повноцінне людське життя. У нас не прийнято писати про достойників так, наприклад, що вони можуть бути смішними. Про того самого Ейнштейна є купа дитячих книжок, де він просто смішний на заході. Ми ще не готові, ми не можемо написати про Вернадського, де він буде смішний, хоча він був веселий, доброю людиною. Ми ще психологічно не готові. Так? Але оцей процес вже відбувається, він дуже яскравий. І, власне, поява такої книжки, як «Абетка про Шептицького», так? Ви вже всі її бачили, напевно. От вона вже є яскравим прикладом нелінійної біографії і біографії факту для дітей. Тобто там ви не знайдете жодного слова «добрий», «поганий», ще якийсь і так далі. Є просто факти, які можуть бути оцінені дитиною, сприйняті або не сприйняті. І ці факти згруповані таким чином, що особистість видно з різних боків. Не обов'язково від народження до смерті, не обов'язково тільки в її великих якихось виявах, а навіть в тому, що там мав великий зріст, чи, розумієте, тобто в тих деталях, які її олюднюють. Далі. Ми, зрештою, тобто безпосередньо в науці це проговорювали ще в 96-98 роках. Але на загал ця розмова вийшла буквально 2-3 роки тому. Це усвідомлення невідповідності усталеного аранжування персоналій історико-фактологічному. Якщо сказати простою мовою, ми звикли до того, що в нас є достойники великі, є менші, а є ще менші. В енциклопедії люди відбирали за певною ознакою. Тобто, скажімо, академіки входили, завкафедрою входили, а, скажімо, вже не завкафедрою не входили. Ну, я перепрошую. От, з появою інтернету, з одного боку, це питання знялося, тому що можна представити весь загал людей, а з іншого боку, це ранжування, де було викладено об'єктивною наявністю, от, об'єктивним блеском вчених, там чи навіть письменників. Радянська доба ніби сунула фокус погляди на те, що є велике, що є мале. Це дуже помітно в літературі. Скажімо, Войніч, себе на Батьківщині, не просто не, там, це абсолютно незнаний автор, якщо казати там відверто. В пострадянському просторі це письменник, якого знали всі. Іван Франко на момент своєї смерті в Україні було ще мінімум 7 персонажів, які впливали на культурний поступ і були відомими на такому ж рівні. Але він, ну, скажімо, от далі, впродовж 80 років, перетворився от велику, да, людину, скажімо. От, і так відбувалося з дуже багатьма. Це дуже, дуже складно тепер піднімати на одну планку людей, які за життя знаходились на одній планці. І в подальшому те, що вони, їхній вплив на суспільство був обмежений, це не причина в їхньому спадку, так би мовити, духовному, і не причина в їхньому житті. І от це ранжування, воно теж зараз дуже болюча така проблема. Але мені видається, що саме в біографіці для дітей ми маємо починати ад ово. Тобто починати від того, що від рівності на момент появи цієї людини в нашій культурі. Далі. На сьогодні ще таки одна із тенденцій – це явне домінування електронної біографіки над усіма.
І тут у нас є все, я дуже швиденько, буквально. І тут у нас є проблема, яку, напевно, формування сталого інтересу до генеалогії. Тобто за останні 5 років, на щастя, у нас з'явився реально усталений інтерес до генеалогічних досліджень. Тобто люди хочуть знати і діти хочуть знати. І вони з задоволенням займаються цим. Отже, виклики часу. По-перше, хаотичність добору імен. Була, є і залишається. На всіх бібліотечних сайтах і в межах країни ніяких продуманих речей, на жаль, немає. Далі. Традиційне домінування гуманітарії. Це один із великих обманів нашого українства. Ми не лише гуманітарії. В Україні величезна кількість надзвичайно талановитих, повністю реалізованих в світі інженерів, науковців, абсолютно потрясаючі лікарі. Що саме цікаве, величезна кількість ділових людей, які прекрасно себе реалізували. Ми про них не пишемо, не розповідаємо. Далі. Обнулення урбанізму і аристократії. Україна мала і має. У нас величезна аристократична традиція. Нас просто привчили думати про себе, як про шароварний народ. І відповідно з цим слід боротися. Просто нагально потрібно. Я вже 5 років скрізь, де можу кричу. Потрібні біографічні серії дворянські родини України. Вони про всіх. Це були дворяни і греки, це були і поляки, і українці, і росіяни. Вони були у всіх регіонах України, вони зробили величезний внесок. Але при тому, що написана прекрасна монографія, скажімо, Шевченко і дворянські родини України, до речі, Шевченко, все його доросле спілкування – це дворянство. От ніхто не зробив, скажімо, те саме для дітей. Далі. Постколоніальний страх маркування українськістю постатей раніше запозичених іншими державними утвореннями. Йдеться не лише про Гоголя. Розумієте? Тобто величезна кількість вчених в Америці, в Польщі, в Італії, які були, є і залишаються українцями, ми повинні говорити, що це українці. Ми повинні припинити називати російськими письменниками Гріна, Бабеля і так далі. Це у Чуковського навіть. Це є вихідці з України, і вони не менш належать нашій культурі, ніж будь-якій іншій. Далі. Сформована бездержавністю засторога щодо українських діячів неукраїнського походження і так званих ідейних ворогів. На сьогоднішній день в зв'язку з декомунізацією це питання дуже болюче. Але я завжди кажу, скажіть, будь ласка, наскільки для вас емоційно складним є зараз дослідження постатей часів Першої світової війни. Так от, мій дід ще воював в Першій світовій. Розумієте? Тобто за 50 років нокаут зникне, але кожен з нас захоче знайти дані про прадіда, про і так далі. І відповідно, нам немає підстав відмовлятися від того, що було частиною нашої історії. Це не обов'язково має пропагуватися, але це має бути відкладено, залишено і збережено. Тому що пройде час, і історію все одно доведеться вивчати, поновлювати і говорити. Далі. Неусвідомлення огрому української діаспори і українців за походженням як своїх. Я, переглядаючи навіть всі сайти бібліотек дитячих, на жаль, ми не просто мало, а надзвичайно мало приділяємо діаспорі. Діаспора є не лише в Канаді, вона є в тій самій Росії, вона є в Литві, вона є по всьому світу. Колись мені жартували, що якби кожен українець запалив ліхтарика кругом по світу, то планета би засіяла. От. І обов'язково це, ми, усвідомивши це, ми зробимо свою націю великою. От. І, звичайно, найбільший виклик – це абсолютна відсутність цільової державної програми улюднення українського інформаційного простору. От просто нагально потрібні, тобто в межах, напевно, тієї самої української книги, кошти не на перевидання книжок, а на цілком свідоме замовлення певних серій. Можливо, це мають бути біографічні серії, але бібліотечні серії і так далі. А це я просто підготувала невеличкий, давайте просто перегорніть. Я більше розповів в кінці квітня тих, хто приїде на заняття. У нас представлена нарешті всі різновиди і всі жанри біографічного письма, які існують в межах дитячої літератури. От я буду більш докладно про це говорити, бо вже піджимає час.
Дякую.